8 лютого у Дніпровському історичному музеї відкрили виставку «Майдан. Простір творчості». Вона об'єднала понад 70 робіт студентів-дизайнерів із різних міст України. Молоді митці створювали свої роботи під враженням від подій Революції Гідності. Експозицію доповнили тематичні артефакти місцевої музейної збірки експонатів Майдану, одяг, речі та обладунки учасників акцій протесту. Виставка працюватиме у Дніпрі півтора місяці. Пізніше виставлені на ній арт-роботи стануть експонатами Національного музею Революції Гідності у Києві. Ці роботи є курсовими і дипломними проектами якраз саме того часу Майдану п'ятирічної давності. Створені студентами майстерні різних курсів, як я сказав, і про єдину спільну тему для всіх, яка була запропонована мною студентам для того, щоб не позбавити себе бути учасником тої історичної події, яка є, і в той же час змогти себе наситити знаннями, методиками, професійними якимись прийомами, саме навчальними, які їм годилося це зробити в цей час.